В сучасному суспільстві народження людини фіксує юрист. Юрист реєструє свідоцтво про смерть. Юрист супроводжує людину все життя. Інколи логіка суперечить законам, інколи закони не сходяться із логікою. І саме юристи покликані допомогти решті людей правильно поєднувати ці поняття. Саме такі репліки нині звучали зі сцени обласної філармонії. У День юриста України в Тернополі причетних до свята вітали представники обласної та міської влади. Кращих працівників галузі нагородили цінними подарунками, подяками міського голови Тернополя та подяками Міністерства юстиції України. По-перше, хочу подякувати сьогодні всім юристам за добру співпрацю з органами місцевого самоврядування. Сьогодні юридична сфера – це і люди, які розвивають юридичну освіту, науку і тисячі практиків. Це і правоохоронці, і органи прокуратури, судів, юстиції, РАКСів, нотаріату. Всі вони сьогодні працюють і вони сьогодні є основою, яка формує юридичну свідомість суспільства. І кожен з них своєю роботою робить вклад в те, щоб розбудувати Україну як правову державу. Я впевнений, що досвід і знання, помножені на відданість кожного юриста, допоможуть підняти рівень та авторитет кожного правника, адже ми служимо і захищаємо законні права та інтереси громадян. Тому, користуючись нагодою, хочу побажати всім юристам області плідної роботи на ниві юриспруденції, яка приносила виключно моральне та матеріальне задоволення, стійкості та оптимізму, що поряд з вами завжди були людська вдячність, шана і повага.